Більшість викликів до невакцинованих. Один робочий день бригада екстреної допомоги в Черкасах. Останній шанс для людства. У Шотландії розпочалася епохальна кліматична конференція ООН. Вибори очільника Харкова. За попередніми підрахунками лідирує Ігор Терехов. Говоримо про найважливіше за день в ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Майже 14 тисяч інфікувань коронавірусом в Україні за минулу добу. 298 людей померло від ускладнень. У шпиталі майже 4 тисячі хворих. Найбільше заражень на Харківщині, Одещині та Львівщині. У червоній зоні вже 15 областей, повністю імунізовані проти ковіду 7,5 мільйонів українців. Це майже 17%. Обмеження червоної зони відсьогодні діють у Києві. Утім, відчують їх здебільшого ті, хто не вакцинувався. Громадським транспортом користуватися можна буде лише з ковід-сертифікатом, свіжим тестом чи довідкою про одужання від коронавірусу. Те саме стосується торговельних центрів, готелів, спортзалів і закладів харчування. За порушення передбачений штраф від 17 тисяч гривень. Школярі навчатимуться дистанційно, а дитсадки працюватимуть за умови 100% вакцинації персоналу. Суворі обмеження червоної зони зумовили неабияку потребу вакцинації. До пунктів щеплення шикуються черги із сотень людей. Ін'єкції роблять у поліклініках, амбулаторіях, торговельних центрах і на вокзалах. Але центрів імунізації бракує. Щоб зробити протиковідну ін'єкцію, людям доводиться чекати по кілька годин. Цю проблему пообіцяли вирішити в Мінохорони здоров'я. Про це повідомив міністр Віктор Ляшко. А ще назвав лідерів із вакцинації. Це Київ і Полтавщина. Там щеплено принаймні однією дозою майже половину дорослого населення. І аутсайдерів – це Закарпаття і Волинь. Очільник МОЗ також назвав протипоказання до імунізації. Єдиним, абсолютним, постійним протипоказанням до щеплення конкретною вакциною є анафілактична реакція на першу дозу цієї вакцини. У цьому випадку пацієнтові буде рекомендовано щепитись від COVID-19 іншою вакциною за умови її наявності. Якщо у пацієнта є алергія на один із компонентів вакцини від COVID-19, йому також слід щепитись іншою вакциною. Черкащина на межі червоної зони. Кількість хворих щодня більше. І лише за вихідні від ковіду померло 17 людей. У самому обласному центрі дві профільні лікарні вже переповнені, а бригади екстреної допомоги фізично не встигають на всі виклики. Крім того, що вам погано, що вас безпокоїть? Кашель, задишка. Уже майже місяць, як диспетчерська обласного центру екстреної допомоги приймає до 1500 викликів за добу. Диспетчери навіть перепочити не встигають. Начальниця у відчаї. Від початку чергової хвилі ковіду уже звільнилися двоє працівників, а решта працюють на межі фізичних сил. Бригада ковід. Це про те, чи ви питали, скільки. Оце бригади ковідні працюють на викликах. На базу бригади швидкої заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів і кисню. В'ячеслав тільки-но заступив на зміну і одразу на виклик. Розказує, цього разу обійшлося без госпіталізації пацієнта. Та це радше виняток. Зазвичай хворі в тяжкому стані і потребують невідкладної допомоги. 12-14 викликів за зміну, за 12 годин. За добу 24 виклики, відсотків 60-70 госпіталізуємо з викликів. Дуже багато хворих, які потребують госпіталізації. У Черкасах дві профільні лікарні уже переповнені. І тут лише тяжкі пацієнти з двосторонньою пневмонією. У таких умовах медики найперші в групі ризику. Та за своїх працівників у швидкій уже не хвилюються. Центр вакцинований майже на 100%. І це рятує, каже головна фельдшерка Тетяна Чубенко. Ситуація з вакцинованими працівниками набагато краще, коли вони хворіють. Вони набагато легше переносять хворобу. Це проявляється невеликим підйомом температури, який не дуже довгий час тримається. Чого не скажеш про пацієнтів? Більшість викликів саме до невакцинованих хворих. Поки що медицина витримує. Що буде завтра, я не знаю. Чи витримає система таку ситуацію, яка йде зараз? І ми кожен день збільшуємо
збільшується кількість як захворілих, так і госпіталізованих. На жаль, подавляючи більшість їх не вакцинованих. Темпи імунізації по області зростають украй повільно. На сьогодні щепилися трохи більше, ніж 25% жителів Черкащини. Тому медики просто благають людей зробити протиковідну ін'єкцію, щоб врятувати життя своє та близьких. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Ковідний день у парламенті. Завтра Верховна Рада має виділити 800 мільйонів гривень на встановлення кисневих станцій у опорних лікарнях. Щоправда, спочатку нардепи мають закінчити з розглядом поправок до держбюджету на наступний рік. Документ у першому читанні почали розглядати ще 2 тижні тому, тож за інші законопроєкти голосувати депутати поки не можуть. Тому завтра планують зібратися і позачергово. Хочуть посилити відповідальність за підробку ковід-сертифікатів аж до позбавлення волі до 3 років. І обмежити доступ до парламенту невакцинованим, у тому числі нардепам. І це стосується всіх вас, журналістів, знімальних груп також. Всі, хто не мають вакцинації, мають бути мати чи свіжий ПЛР-тест, чи пройти на місці безкоштовно антиген-тест, який займає 15 хвилин. Це буде організовано в стінах Верховної Ради завтрашнього дня. Я би хотіла всіх застерегти від фейкової вакцинації, від фейкових сертифікацій. Ми, як Верховна Рада, маємо посилити відповідальність за виготовлення або свідоме використання підробних сертифікатів про вакцинації. Це теж не якесь ноу-хау України, це є в всьому європейському світі. А в середу четвер нардепи планують зайнятися кадровими перестановками в Кабміні. Окрім міністра екології, який ще 2 тижні тому написав заяву про відставку за власним бажанням, із посади йдуть і 2 віце-прем'єри. Олег Уруський, глава Мінстратехпром, і Олексій Резніков, міністр з питань реінтеграції окупованих територій. Резніков очолить Міноборони, тож невдовзі буде ще одна заява на звільнення. На його місце має прийти нардеп Ірина Верещук. Ці дані озвучили монобільшості. На фронті станом на 5 вечора 4 ворожі обстріли. Усі поблизу Новолуганського. Противник вів вогонь з автоматичних станкових та ручних протитанкових гранатометів. Втрат у війську немає. 14 порушень режиму тиші зафіксовано напередодні. Із них 4 рази ворог застосував зброю забороненого калібру. Один армієць зазнав бойового травмування. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Вирви, вирви і знову вирви. Так виглядають наслідки чергового обстрілу передових армійських позицій в районі прифронтової Попасної. Навіть в день, коли на лінії зіткнення працюють спостерігачі ОБСЄ, тут стріляють. Це результати влучання, розриву мінометної міни, важкої мінометної міни. Ну а калібри поменше тут взагалі не стихають. От зараз, поки ми працюємо тут, на сусідній позиції, періодично лунають кулеметні черги. Зараз в останнє час воно частіше ми почало. І до цього були обстріли, і там вон були міни, і вон провод нам перебили, ну світ, то ми робили самі. Ну, вони зараз постійно почали активізуватися, і помки закидують, і стрілкотня, і другу позицію, там ми поджигали її. Хлопці навіть зафільмували фрагменти останнього обстрілу. Знімаю на свій страх і ризик. Іщу. Ворожі міномети вдарили по наших укріпленнях надвечір. Під час обстрілу супротивник постійно коригував вогонь з дрона. Злетів безпілотник, ми почали спросили, чи безпілотник. Нам сказали, що вражеський безпілотник. Ми почали збивати, пытаться його. Почали нас обстрілювати зі 120-ми мінами. Більше полягло возле огнівих там. Били упродовж кількох годин і досить влучно. А щільно кладуть? Ну дивіться, це 2 прильоти. Ну. Дивіться, між ними скільки метрів? 10, 15, 20. І тут отак усюди. Наприклад, біля спостережного пункту перед ним там 10-15 метрів між мінами. Якби попали, то було б не дуже добре. Часа 2 вони стріляли 120-ми мінами по нам. Примірно, ну скільки можна сказати, ну мін 20, може більше. Так, примірно, що. Ми так не вважали, але ми вважали більше часу, скільки виходу. На щастя, на цій ділянці обійшлося без поранених. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер».
У Нідерландах починається новий блок слухань у справі MH17. Результати своєї роботи представить слідчий суддя. Постраждалі сторони викладуть претензії. Також слово матимуть родичі загиблих. У справі фігурують четверо обвинувачених. Троє громадян Росії та один українець, який воював на боці окупантів. Їх звинувачують у збитті малазійського авіалайнера. Тоді загинули 298 людей. Ймовірно, суд оголосить свій вирок наступного року. В окупованому Криму чергове масове затримання. Про це повідомляє громадська організація «Кримська солідарність». Уранці біля будівлі підконтрольного Росії Кримського гарнізонного військового суду в Сімферополі зібралися кримські татари. Вони прийшли як слухачі і, як зазначив один із присутніх, аби висловити незгоду з тим, що на кримських татар ставлять тавро тероризму. На цьому засіданні мали розглядати апеляцію на вирок фігурантам червоногвардійської справи Хізбут Тахрір, яким присудили десятки років тюрми. Силовики затримали 19 осіб, семеро з них – жінки. Подібні затримання на окупованому півострові – не рідкість. Під час попереднього схопили близько 30 людей. Згодом їх відпустили і нібито за порушення громадського порядку присудили штрафи. У Харкові триває підрахунок голосів на виборах міського голови. Протоколи здали вже 7 із 9 районів. За результатами паралельного підрахунку, від опори лідером перегонів є нинішній виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов. У нього трохи більше як 50% підтримки. На другому місці Михайло Добкін – понад 28%. Спостерігачі опори заявили про фальсифікацію протоколу на одній із дільниць на користь кандидата від влади. Під час оголошення результатів у лідера перегонів стало на 70 голосів більше. Тож один із кандидатів тепер вимагає перерахунку бюлетенів на цій дільниці. Загалом у день виборів спостерігачі зафіксували 311 порушень виборчого законодавства. На кількох десятках дільниць ми фіксували протидію з боку членів дільничних виборчих комісій, щоб наші спостерігачі фіксували безпосередньо сам процес підрахунку голосів. Це доходило і до фізичної штовханини, і до перекривання камер, і навіть до погроз спостерігачам, погроз їх видалити з виборчих дільниць. Це призвело до того, що навіть на двох виборчих дільницях ми не довіряємо процесу підрахунку голосів. Нові санкції проти Білорусі запровадить Євросоюз за міграційний шантаж з боку Мінська. Минулого тижня дипломати ЄС включили незаконний перетин європейських кордонів до переліку порушень, за які можна карати. Як повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвік, це буде вже п'ятий пакет заходів проти режиму Лукашенка. Його підготують до середини цього місяця. Авторами ініціативи є Литва та Польща. Саме вони найбільше потерпають від напливу нелегалів із території Білорусі. Лише за минулу добу прикордонники зафіксували понад 700 спроб незаконного перетину польських рубежів. Сполучені Штати передали Росії список підозрюваних у кібератаках. Як пише «Нью-Йорк Таймс», Вашингтон і Москва за зачиненими дверима ведуть переговори про кібербезпеку. Діалог почався після зустрічі Джо Байдена з Володимиром Путіним у червні в Женеві. Відтоді три високі представники США побували в Москві. Як пише видання, перелік підозрюваних у кібератаках має стати своєрідною перевіркою російського лідера на щирість у бажанні боротися з кіберзлочинністю. Нобелівську премію миру вперше від початку пандемії вручать особисто. Церемонію проведуть 10 грудня в Осло. На захід мають прибути обидва переможці – це філіппінська журналістка Марія Реса та головний редактор російського видання «Нова газета» Дмитро Муратов. Обидва стали лауреатами за внесок у викриття авторитарних режимів та боротьбу за свободу слова. До норвезької столиці також запросили очільника світової продовольчої програми ООН Девіда Бізлі. Програма одержала Нобелівську премію миру торік, але церемонію особистого вручення тоді скасували. Останній шанс для людства. У Шотландії розпочалася епохальна кліматична конференція ООН. На неї з'їжджаються лідери країн з усього світу, приїхав і президент України. Чому саміт називають історичним, розповість Світлана Чернецька. Це наймасштабніша міжнародна подія в історії Шотландії. Глазго приймає 20 тисяч учасників кліматичної конференції. Світові лідери, дипломати, чиновники та екоактивісти вирішують, як уберегти планету та врятувати людство.
Я не прикрашатиму реальність, не приховуватиму правди. Щиро вірю, що шанс досягти значного прогресу на цій конференції є. Але все залежатиме винятково від політичної волі керівників держав. Нам потрібна сміливість і лідерство. Господар саміту, британський прем'єр, показує приклад іншим країнам. Сполучене Королівство обіцяє звести до нуля шкідливі викиди в атмосферу вже до 2050 року. І подібних зобов'язань чекає від держав-учасниць. На конференцію вже прибули лідери Сполучених Штатів і Франції, прем'єри Канади, Німеччини і Індії. Український президент теж там. Але не менш показовий список і тих, хто проігнорував цей історичний саміт. Розчарування викликає те, що не лише Росія, а й Китай не з'явилися. Ще й не декларують жодних зобов'язань стосовно боротьби з кліматичними змінами. Нам ще багато необхідно досягти, але ми й надалі зобов'язані відстежувати, чого не виконує Китай, Росія чи Саудівська Аравія. На відміну від інших країн Великої Двадцятки, Росія та Китай не готові поступово відмовлятися від вугілля. Ці країни надто залежні від викопного палива. Загалом у результативності цього саміту сумніваються чимало екоактивістів. Доволі очевидно, що Австралія, Саудівська Аравія та Бразилія приїхали сюди захистити свої корпоративні інтереси. Вони виголошуватимуть гарні промови, запевнятимуть у нульових викидах. Але в кулуарах ви зрозумієте, що обіцянки ті пустопорожні. У цьому плані позиція Сполучених Штатів дуже важлива. Президент Байден має переконати, що США дотримуються взятих на себе зобов'язань. Лідери країн уперше з 2015 року підіб'ють підсумки, чого вдалося досягти з часу дії Паризької угоди. Це головний документ щодо боротьби з кліматичними змінами, підписаний представниками 175 держав. У ньому країни зобов'язалися знизити викиди парникових газів, щоби не допустити підвищення глобальної температури більше, ніж на 2 градуси. Інакше планета увійде в точку неповернення. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Операція «Ревакцинація». Німеччина починає кампанію з імунізацією так званим бустерним щепленням. Кому і чому додатковий захист потрібен передусім? І які обмеження чекають на тих, хто принципово відмовляється від ін'єкцій? Тетяна Логунова розкаже. Після відносно спокійного літа німецькі епідеміологи знову б'ють на сполох. В Україні набирають обертів темпи поширення коронавірусу. Щодня від 15 до 28 тисяч нових хворих. Збільшується і кількість пацієнтів, які потребують лікування у відділеннях інтенсивної терапії. Мене дуже турбує погіршення епідемічної ситуації. Нам треба діяти. Чинний уряд і уряд, що формується, об'єднує одне – бажання не допустити занепаду нашої медичної системи. Переважна більшість пацієнтів ковідних лікарень не вакциновані, але є й такі, хто зробив щеплення ще на початку кампанії з імунізації, тобто майже рік тому. Дедалі частіше до нас госпіталізовують літніх людей, які щепилися серед перших. Таких пацієнтів близько 10%. Ми вважаємо, що їхній імунний захист із часом став слабшим. Зробити бустерне, тобто третє щеплення, закликають усіх жителів країни, які імунізувалися більше як півроку тому. А людям із групи ризику додаткову ін'єкцію не просто радять, а рекомендують наполегливо. Чи доцільно ревакцинувати все населення країни, наразі сказати складно. Але факт залишається фактом. Що більше антитіл, то менший ризик заразитися. Тож третє щеплення точно не зашкодить. Для цього німці планують знову відкрити центри імунізації, які припинили роботу всередині вересня, щоб не перевантажувати сімейних лікарів. А от що робити з людьми, які не хочуть щепитися принципово, німці поки що не знають. Таких в країні трохи більше, як 20%. Противників вакцинації вже попередили. Ніхто не змушуватиме їх робити протиковідні ін'єкції. А от свободи можуть обмежити. Так, наприклад, більшість німецьких земель планують закрити доступ до громадських місць людям з негативними тестами. Пускатимуть лише щеплених і тих, хто перехворів. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Дніпрі на знак протесту проти забудови зеленої зони люди перекрили Полтавську трасу. Місяць тому навколо штучного озера невідомі обнесли парканом 13,5 гектарів лісу. Тепер місцеві бояться, що між соснами з'явиться новобудова і перекриє людям доступ до водойми та зони відпочинку.
Обухівський ліс – майже на виїзді з Дніпра. Улюблене і чи не єдине місце відпочинку місцевих жителів. Тут люди відпочивають з сім'ями, вихідні, там ми записуємо сюжети всякі. Тут, ну, як би, достатньо цікаве і людне місце. Та місяць тому в зеленій зоні з'явився паркан. От забор. Сначала по одну и по вторую сторону. Я так понимаю, что здесь, наверное, планируется поставить какой-то шлагбаум, либо ворота, потому что если пройтись дальше, дорога перекрывается забором. Дорога перекрывается забором, это ограничивает доступ людей в лес, ограничивает проход тих же зверей по лесу. Огорожу звели навколо ось цього штучного озера. За парканом 13,5 гектарів землі. І всю цю територію охороняє приватна фірма. Поки пускаємо, поки ж не закриті дороги. Ворота поставят, тогда не будем пускать. Місцеві жителі кажуть, що господарюють тут орендарі. Дві юридичні фірми, яким обласна влада передала територію в довгострокове користування, нібито для облаштування зони відпочинку. І хоча щодо забудови зеленої зони жодних громадських слухань наразі не було, люди занепокоєні. Одно те, що протягнуть силовий кабель електричний, який явно предполагає тут запуск ресурсів, ну, по розходу електроенергії достатньо серйозному, то тут, в общем-то, планується розворачування якихось серйозних, може бути, навіть будівельних проєктів от на цій от прилегаючій території. Щоб з'ясувати, як планують облаштувати зелену зону, місцеві організували збори і запросили орендарів та чиновників. Однак ніхто з них до людей не приїхав. Натомість прибув лісничий, мовляв, щоб перевірити законність дій орендарів. Это, может быть, какие-то работы будут проводиться, которые не указаны в договоре. Пока вместо каких-то нарушений при установке этой изгороди я не увидел. Незаконної рубки не було. Однак такі пояснення людей не влаштовують. На знак протесту вони вирішили перекрити шосе. Ми хочемо, щоб не перекривали підхід к воді. Ми сюди приїжджаємо з дітьми відпочити. Посмотрите, услышьте, що взагалі твориться, що переграждають, що нету доступу. А ще протестувальники написали звернення до обласної влади і прокуратури. Під ним уже підписалися більше як 2000 жителів Дніпра. Ми не остановимося, ми будемо боротися далі. Олена Мандрюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Як врятувати аварійні будинки? По всій країні таких тисячі. Зведені ще за радянських часів, вони не бачили ремонту по півстоліття. Люди роками оббивають пороги чиновників із проханням перекрити дах чи полагодити каналізацію. Рік тому ми розповідали про аварійну харківську багатоповерхівку. За цей час мешканцям вдалося домогтися, щоб її відремонтували. Та виходить, що полагодити такі будинки дорожче, ніж звести новий. Ще рік тому мешканці цього будинку на вулиці Чорноморській показували, як крізь щілини в шифері видніється небо. От бачите, які діри. Ну, от все тече нам квартири. Нету коньяка. Дощ, ну, все туди, все вниз. А в квартирах на другому поверсі на голову людям падала штукатурка. Чоловік навіть не чекає, що може оттуда зверху свалитися кусочок кирпича. Та мешканцям цього будинку пощастило. Вони разом із депутатом добилися, щоб будівлю капітально відремонтували. Урешті під'їзд відновили та замінили між поверхами перекриття. У нас прогнив пол і прогнив потолок, який висів над нами. І я думала, що не буде ніколи вже такого ремонту, так як зараз зробили. Залили нам пол бетоном, бетонний пол і бетонний потолок зробили. Ми дуже довольні. Таких старих будинків у Харкові приблизно 2000. І проблему треба вирішувати комплексно. Тож за ініціативи депутатів міськради розробили програму відновлення такого житла. Надіюсь, в наступному році ми зможемо горсоветом і проголосувати, і виділити гроші на такі дома. В чому суть цих домів? Це абсолютно аварійні дома, в яких текла вода, коли йде дощ, з криші до першого етажа, в якому старі труби, в яких ремонт не робився по 50-60 років. І без системного підходу, без системної програми вирішити цей питання простими ремонтами зараз це неможливо, тому що, ну, дорожче цей дом ремонтувати і зберігати його в нормальному стані, ніж будувати новий для, наприклад, тих же жителів. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, новини, телеканал Інтер, Харків. Ажіотаж на шаманів, які розганяють дощові хмари. Люди цієї професії знову популярні в Індонезії. Там послабили ковідні обмеження, а отже дозволили проводити масові заходи, зокрема весілля. І щоб особливий день не зіпсувала погода, запрошують заклинателів. За допомогою спеціальних ритуалів вони розганяють грозові хмари. Це особливо актуально зараз, коли Азія потерпає від мусонів.
До пандемії ми отримували 6-7 замовлень у місяць. Інколи мали по 2 заходи в день. Ми не впливаємо на природу, а просто захищаємо конкретне місце від негоди. За межами нашої невидимої фортеці ще може дощити, та в захищену зону не потрапить і краплі. Їхня робота ефективна відсотків на 70. Якщо вирує ураган чи погодні умови екстремальні, шамани не можуть впоратися зі стихією. Та їх однаково запрошують на свята, які планують провести на свіжому повітрі. І на цю годину у мене все. Мої колеги готують випуск подробиць на 20-ту, тож не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра.